Мої вітання усім глядачам. Проект «Політика на парламентському» про головні завдання парламенту в рамках нового політичного сезону говоримо із гостем нашої студії. Вітайте, це генеральний директор Комітету виборців України, політичний експерт Олексій Кошель. Пане Олексію, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Ну, в першу чергу, хотілося б почути вашу оцінку першого тижня роботи парламенту. Чи можна по цим першим дням вже говорити про якісь результати або спрогнозувати, якою буде робота надалі? Ну, те ж саме, що в минулому політичному сезоні ефективність роботи парламенту вкрай і вкрай низька. Тобто ми побачили, скажімо, цього тижня для мене був от такий симптом дуже великої парламентської хвороби, коли не відбувається голосування за непринципові законопроекти. Тобто політичні сили по там, них де немає конфлікту, не можуть навіть теоретично мати конфлікт. Я маю на увазі законопроект про вибори в об'єднаних територіальних громадах. Цей закон був прийнятий в першому читанні, але прийнятий лише з третьої спроби. З третьої спроби був винесений на розгляд. Це надзвичайно складно. І отримав лише 238 голосів. Тобто є ризик того, що в другому читанні він не буде проголосований. А це означає, що півмільйона українців стали заручниками цього законопроекту. Тобто в громадах, які вже об'єднались, не проводяться вибори. А відповідно, якщо до нового року ми не приймемо законопроект зараз у прискореному режимі, і Міністерство фінансів не внесе власне ці громади у перелік громад, які претендують на фінансування, ці громади не отримують кошти, на які вони повинні отримати, оскільки вони вже об'єдналися. Пане Олексію, якщо немає конфлікту, то в чому ж тоді проблема? Дисципліна, відповідальність – це ті зміни до регламенту, які не були внесені? Я думаю, взагалом мене складається враження, що тема децентралізації, вона є для частини політиків просто незрозумілою, а є незрозумілою для більшості громадян. І відповідно, це тема, на якій дуже просто спекулювати. От політику дуже просто прийти в громаду і сказати, це все дурниці, головне, щоб були кошти, мовляв, для чого зайві вибори, для чого об'єднуватись. То легко зманіпулювати, знизити важливість. А що дасть, якщо два або три села об'єднаються в одне? Це або невідрозуміння, або від такого простого голого популізму. І на ці теми зараз досить багато хто спекулює. І на превеликий жаль, через ці спекуляції ми всі, громадяни України, опинилися в заручниках. Тому що децентралізація – це є базова реформа. Якщо ми не проведемо повноцінну реформу децентралізації, ми не проведемо повноцінну реформу охорони здоров'я, освіти, правоохоронних органів і весь спектр. Тому що вся система реформ, всі реформи повинні бути пов'язані базово із адміністративно-територіальною реформою як частини державного управління. А в рамках цієї сесії для вас особисто що буде маркером ефективності чи неефективності роботи парламенту? Кількість прийнятих законопроєктів, кількість успішних пленарних засідань, скажімо так, результативність голосування за непринципові законопроєкти, де немає політичних конфліктів. Це буде головним маркером. Тобто парламент повинен працювати більш ефективно. Зараз він працює, щонайменше в півсили. Цього тижня Комітетом виборців України було презентовано проєкт дослівно, якраз мета якого – це моніторинг виконання передвиборчих обіцянок політичних партій, фракцій, які є у парламенті. Коли очікувати перших результатів від вас? Перший результат ми вже презентували – це робота фракцій парламенту в питанні децентралізації, над реформою децентралізації. Ми проаналізували всі фракції парламенту – стара коаліція, нова коаліція плюс опозиційний блок. Тому що опозиційний блок в частині децентралізації пообіцяв фактично не менше, аніж інші політичні сили. І ми провели аналіз прийнятих законопроєктів. Ми провели аналіз, наскільки депутати від фракцій працювали над розробкою законопроєктів із децентралізації. Ми проаналізували публічні обіцянки в коаліційній угоді, де стоять підписи лідерів п'яти фракцій, виборчі програми і основні публічні заяви головних спікерів партії, а також регіональних організацій партії на рівні області. І ми побачили насправді досить сумну картину. Скажімо, коефіцієнт корисної дії блоку Петра Порошенка і Народного фронту в середньому в районі 75%. Тобто ця цифра мала б бути значно більшою, тому що це проурядові, пропрезидентські партії. Партія «Самопоміч» в районі 70%, радикальна партія Олега Ляшка – лише 58%. Блок Юлії Тимошенко, перепрошую, партія «Батьківщина» трохи більше 40, а опозиційний блок трохи більше 30.
Тобто, фактично, ми прийшли до висновку, що три із шести фракцій парламенту, тобто «Опоблок», «Батьківщина» і партія Ляшка, фактично саботують саму реформу децентралізації, про яку вони обіцяли і в угоді, і у виборчих програмах, і у головних тезах. А окрім децентралізації, чи визначили ви той перелік, той план, за яким, власне, ви будете вести спостереження? Якими є ці питання саме на п'яту сесію роботи парламенту? Ну, власне, по нашому дослідженню ми будемо досліджувати по низці тем. Це буде і освіта, і охорона здоров'я, і реформа правоохоронних органів і так далі. Тобто кожен блок коаліційної угоди, кожен блок виборчого програму, тобто кожен напрямок роботи, по цьому буде окреме дослідження. Тому що ми ставимо перед собою завдання фактично започаткувати нові елементи політичної культури. Я маю на увазі, що зараз виборці оцінюють політиків насамперед по яскравих заявах, по почуттю гумору, по гарних анекдотах і по тому, хто наскільки сильніше веде політичну боротьбу, хто більш емоційно говорить. Нам потрібно запровадити нові методи. Тобто виборець має оцінювати за результатами роботи, наскільки політик виконує свою виборчу програму. У нас є деякі дослідження, які оцінюють кількість прийнятих законів. Чи можна виміряти якимось чином якість і результат саме процесу? Я категоричний противник будь-якого дослідження щодо кількості законопроєктів. Зараз ми бачимо, що Верховна Рада цього скликання працює там по кількості законопроєктів ледь не вдвічі більше, ніж попередні скликання. Якщо зареєстровані на сьогодні законопроєкти подивитись на кількість днів пленарних засідань, то я думаю, що потрібно років 20-25 для того, щоб розглянути і проголосувати за наявні законопроекти. Тобто, фактично, дуже багато політиків зловживають і закидають парламент законопроектами. Тому що кількісні показники – це певний звіт про свою роботу. Можна прийти до виборця і сказати, я зареєстрував там 40, 50, 70 законопроєктів. А від цього страждає якість. Від цього йде навантаження на роботу парламентських комітетів. Від цього з'являється велика кількість законопроєктів, які фактично дублюють один одного. Або дуже часто відбувається просто банальна політична спекуляція. Тобто завтра я як депутат маю зустріч із освітянами, сьогодні я терміново реєструю законопроєкт про підвищення стандартів щодо освітян. І завтра я приходжу і говорю, шановні, я відстоюю ваші інтереси, я зареєстрував в парламенті, але робота парламенту від цього страждає. Тому я противник висока кількість противник не є високою ефективністю, звичайно, не дорівнює ній. Говорячи про пріоритети цієї осені, як в уряді, так і в парламенті, говорять, що, звісно, це буде бюджетний процес. Я так розумію, що це систематична і щорічна робота парламенту, якої, певно, не буде відображено в ваших дослідженнях, але все ж таки, чи стане це маркером для вас цього року? Чи очікуєте ви, що нам буде представлено якийсь якісно інший сценарій роботи над бюджетом? Ну, ми побачили досить серйозні обіцянки з боку уряду, тобто бюджет без корупційних дір, бюджет без дефіциту, бюджет із виконанням вимог Міжнародного валютного фонду і дотримання термінів. Тобто сьогодні прем'єр Гройсман пообіцяв, що завтра бюджет буде в парламенті. І при тому я сподіваюся, що це буде якісний документ, а не повторення традиційної практики попередніх урядів, коли документ направляється до парламенту, формально ми дотримали бюджетний кодекс, і далі забираємо на доопрацювання, знову і знову реєструємо. Тобто ця робота, вона шкодить самій якості бюджету, тому що текст має бути ретельно вивчений парламентарями, експертами, внесені зауваження. І я дуже сподіваюся, що ми отримаємо бюджет без корупційної складової в бюджетному комітеті. Тому що я наголошую, що впродовж десятків років ми мали типову практику, що для того, щоб бюджет успішно пройшов через комітет, мають бути нарізані окремі скепки для депутатів, які представляють комітет. Я маю на увазі кошти на округ, на ремонт доріг в окрузі. І таким чином у нас відбувається такий нездоровий лобізм, і також в цьому є досить серйозні джерела корупції. Але я думаю, що спекуляцій навколо бюджету буде надзвичайно багато. Ну, ми не готові говорити зараз, це спекуляції чи це буде предметна критика, тому що ми не бачили самого тексту. Але спекуляції будуть обов'язково, тому що, знову ж таки, перший тиждень роботи ми побачили старі серйозні проблеми. Тобто парламент працює без найменшої стратегії, без найменшого плану роботи. Я не говорю про рік чи місяці.
навіть на кілька тижнів вперед. Тобто парламент працює всліпу. Лідери фракцій не бачать спільних точок дотику, на чому можна вибудувати роботу. Спільний план, за яким можна було б рухатися. Коаліційна угода перестала виконувати будь-які функції, тобто це перетворилось на формальний документ, який фактично можна здавати в архів. І на превеликий жаль, тому що вперше цей парламент отримав коаліційну угоду із чітким планом дій. Тобто там було чітко передбачено пункти, прив'язані до календарного плану. Якби ми виконували її принаймні відсотків на 60, ми б отримали насправді в дуже короткий період часу зовсім іншу країну. Зовсім іншу якість законопроєктів, зовсім іншу якість боротьби з корупцією, якість реформ, відповідно, якість самого життя. Власне, саме тому ми зараз реалізовуємо проєкт, щоб показати виборцям, хто як реально працює. Тому що в усьому світі є головний критерій оцінки роботи. Ти виконуєш свої обіцянки, програму дій чи не виконуєш. Якщо не виконуєш, виборці за тебе автоматично не голосують на наступних виборах. Або ж, як на мене, прекрасний приклад прем'єр-міністра Японії, який у 2010 році добровільно подав відставку, лише через те, що не виконав одну із своїх обіцянок щодо перенесення військової бази. Нам до такої етики ще далеко. Пане Олексію, деякі експерти говорять про те, що саме бюджетний процес може стати серйозним випробуванням і для коаліції. От, на вашу думку, на фоні цих бюджетних торгів, чи можуть відбутися суттєві протиріччя між Народним фронтом та блоком Петра Порошенка? Протиріччя вони були, вони залишаються на сьогодні, вони будуть продовжуватись, тому що це дві різних команди із різним баченням, де є велика кількість протиріч насправді. Тобто, ну, це питання навіть швидше до цілісності самих команд, тому що і в одній, і в другій фракції досить багато випадкових людей, тобто таких невдалих політичних колег, я маю на увазі швидше політичних попутників, які не дотримуються тих ідей, тих принципів, тих політичних засад, на яких були сформовані ці політичні сили. Тому конфлікти, непорозуміння будуть завжди. Але до колапсу вони не призведуть, адже жодна з цих політичних сил не зацікавлена. Я бачу швидше іншу проблему. Тобто є блок Петра Порошенка, є Народний фронт. Формально це вже 226+. Є низка позафракційних депутатів, які готові підтримувати законопроекти, які закладені в коаліційній угоді. Які готові просто працювати, голосувати за вибори в громади, голосувати за антикорупційні ініціативи. Тобто це означає, що парламент має працювати як годинник. Але в парламенті 226 – це швидше виняток із правил. 226 голосів потрібно добиватися, пробивати, шантажувати, домовлятися із іншими фракціями, які не входять до коаліції. Іншим словом, торгуватися. Тому робота неефективна. Це означає, що і БПП, і Народний фронт повинні, власне, підвищити ефективність роботи. Як мінімум, присутність на засіданнях, присутність на комітетах. Ці дві політичні сили могли б працювати досить успішно. Зараз вони працюють у півсили. У мене складається враження, що починаючи від організаційних моментів, це питання, очевидно, слабкості керівництва тієї чи іншої фракції, загалом слабкість самих політичних команд. Це загальна проблема, це стосується не лише них. Ми маємо сьогодні в Україні насправді дуже серйозні проблеми щодо політичних партій. Ми маємо слабкі партії. Я б сказав більше, ми швидше маємо такі тимчасові політичні клуби, а не класичні політичні партії. І відповідно, це хронічна проблема. Ми маємо проблеми з партіями, маємо проблеми з виборчим законодавством, і з величезною кількістю корупційних дірок, коли голоси можна купувати як макарони на ринку. І, відповідно, ми маємо таку якість законодавчої влади. А роль так званої демократичної коаліції, чи можна сказати, що вона буде деструктивною в цих умовах? Чи можна сказати, що вони налаштовані однозначно на дострокові парламентські вибори? Ну, скажімо чесно, коаліції фактично немає. Якби була коаліція і ефективно працювала, 226 голосів знаходилося б для реалізації коаліційної угоди. Не знаходиться. Тому є формальна коаліція, де юре вона існує, на практиці потрібно домовлятися, потрібно вибивати з парламенту 226+. Але щодо дострокових виборів, тут є досить серйозна проблема. Вибори мають відбутись за новою виборчою системою.
До речі, що цікаво, про це говорять депутати з усіх фракцій. Коли запитуєш про сценарій з достроковими парламентськими виборами, говорять, що він не принесе жодного позитивного результату, якщо не буде змінено законодавство. Ну, але з іншого боку, парламент не хоче піти на політичне самогубство, тому що половина парламентарів чудово розуміють, що знайти місце у партійних списках буде досить складно. І тим більше ми маємо вже багаторічну корумповану практику, коли депутати вкладають кошти в округ, працюють в окрузі, тобто використовується як певну приватну власність для того, щоб знову ж таки зберегти свою присутність у владі. Тому поламати цю систему буде надзвичайно складно, але це зробити можна. І українська історія вже показувала, що відбувався перехід від змішаної до чисто пропорційної системи. Але нам важливо змінити виборчу систему, нам важливо зробити українську політику дешевою. Тобто я хочу наголосити, що лише заборона політичної реклами здешевлює вибори в 4-5 разів. Сьогодні партії 90% коштів, одна партія навіть 92% коштів на виборах витрачає на політичну рекламу. Фактично зумбує виборця і отримує голоси. Ми забороняємо, ми робимо вибори дешевими, як в усьому цивілізованому світі. Ми даємо доступ для нових політичних партій і приводимо вибори у відповідність до демократичних принципів. Лише після цього є сенс іти на вибори. Чи будуть дострокові вибори? Я б говорив, що тут питання досить складне. В разі переходу на нову виборчу систему, я прихильник, що вибори дострокові потрібно проводити. Їх потрібно проводити, тому що парламент реально не працює. Коаліційна угода виконана в районі 30%. При новій виборчій системі ми можемо отримати більш ефективний парламент, який буде, депутати будуть більш відповідальними перед своїми партіями, менше займатися лобізмом, засіванням округом і так далі. Але в разі відсутності змін до виборчого законодавства, якщо ми не будемо реалізовувати політичну реформу, то вибори будуть працювати як такий механізм для випуску пару. Суспільство побачить. А чи варто очікувати вашого дослідження саме в питанні виборчого законодавства? Чи тут немає що досліджувати? Тут, на жаль, немає що досліджувати, тому що, власне, якщо говорити про місцеві вибори, то ми разом із партнерами напрацювали законопроект про місцеві вибори за новою виборчою системою. І цей законопроект був успішно провалений в парламенті. Ми отримали в районі, здається, 186 голосів. Що стосується законопроекту про парламентські вибори, зараз працює робоча група, створена спікером за розпорядженням спікера парламенту. До цієї робочої групи входять представники фракцій, входять представники експертного середовища. І таким чином ми можемо спільно напрацювати цей законопроект. Тому що важливо... Але активної роботи не ведеться, так? Робота ведеться надзвичайно повільно, тому що я думаю, що в більшості фракцій немає розуміння, чому важливо саме зараз приймати подібний законопроект. Це складний законопроект, і я прихильник того, що його потрібно прийняти якомога швидше, щоб ми не допустили практики прийняття законопроекту під вибори або прийняття законопроекту у прискореному режимі під можливі дострокові вибори. Це буде найгірший формат, тому що в такому разі ми отримаємо черговий неякісний закон. От я нагадаю, що минулого року прийняли закон напередодні місцевих виборів із такою досить екзотичною виборчою системою. І фактично ми можемо говорити про те, що реформа виборчого законодавства щодо місцевих виборів була провалена. Пане Олексію, схоже відношення і до складу Центральної виборчої комісії. Перед виборами стає активною ця дискусія, нібито все йшло до того, щоб перезавантажити. Вибори пройшли і про це знову не говорять. Це питання важливе також між виборами. Тому що, по-перше, ми маємо Центральну виборчу комісію, до якої немає жодної довіри в суспільства. По-друге, ми маємо склад Центральної виборчої комісії, яка за позицією Комітету виборців України, за нашою чіткою юридичною, за роботою нашою, оцінкою нашої юридичної групи, ЦВК грубо порушила чинне законодавство. До речі, президент України свого часу публічно заявив про те, що він повністю погоджується із висновками Комітету виборців. А міністр Аваков навіть заявив про те, що розпочато кримінальне провадження проти членів ЦВК. Тобто члени ЦВК грубо порушили закон. І жодного дня вони не мають права залишатись на своїх посадах. Але є важливіше питання навіть, крім етичної і юридичної площини. Нам потрібно реформувати Центральну виборчу комісію. От погодимося,
Існує сьогодні корупція при виборі ректорів вузів. У вишах існує корупція. Ректор отримує 180 тисяч хабар. Корупція процвітає. Існує корупція в системі вищої школи, існує, в закладах охорони здоров'я. Грузинські колеги пішли значно простіше. Вони дали Центральній виборчій комісії Грузії, розширили їх повноваження і дали їм право розробляти і впроваджувати механізми виборів в системі вищої школи. Тобто навіть виборами директора школи в Грузії займається ЦВК. Тобто є певний контроль. Нам зараз важливо розширити повноваження Центральної виборчої комісії і набрати в ЦВК, обрати якісних експертів, які могли б зараз приймати активну участь у розробці нового виборчого законодавства. Принаймні, процедурні, технічні моменти цим мала б займатися Центральна виборча комісія. Але той список, який запропонували партії президенту, президент повернув до парламенту, ми бачимо людей насамперед із орбіт політичних партій. Тобто партії, знову ж таки, призначають там, помічників, депутатів. Тобто наближені, так? Наближених і відданих для партії людей. Але насправді, на жаль, я побачив там лише кілька прізвищ експертів, яким я особисто довіряю як фахівцям із виборчого законодавства. Тому що цих експертів в Україні не так багато. Тому я зараз прихильник того, що парламенту не варто в прискореному режимі приймати ці кандидатури. Фракції мали б зараз переглянути кандидатури, відмовитись від окремих кандидатур, щодо яких були публічні звинувачення, в тому числі в корупції, зробити вибір на користь представників експертного середовища, як, до прикладу, зробила «Самопоміч». Вона не віддано партійці делегувала, а насамперед відомого експерта. Подати президенту, отримати відповідь і проголосувати. Я впевнений, що для цього достатньо навіть кілька тижнів, але ми б отримали справді якісний склад ЦВК, який би міг реалізовувати важливі завдання, які сьогодні є на порядку денному. На жаль, наш час завершився. Я вам дякую за цю розмову. Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.